На полях компанії «Кернел» кипить робота. Сільгоспвиробники розпочали посівну. Проте через погодні умови стартували з двотижневим запізненням. Тож виконати увесь комплекс весняно-польових робіт потрібно у стислі терміни. Але це аграрів не лякає. До посівної вони підготувалися ретельно. Перед початком весняно-польових робіт ми розробили досить детальні плани. В них були передбачені залучення всіх видів техніки з урахуванням набору, з яким він агроготується. Повністю визначено список механізаторів, які працюватимуть. Тут передбачено у графіку підготовка, от стоїть слово «культивація», внесення мінеральних добрив, посів. До збіжжя полів та техніки цьогоріч у «Кернел» особливі підходи. Вдосконалено технологію землеробства, впроваджено блочну систему полів. Увагу приділяють і дотриманню технологічної дисципліни, а також оновленню технічних ресурсів. Сьогодні ми маємо 12 потужних тракторів типу «Fendt», «New Holland», далі зернозбиральні комбайни компанії «Клас», «Лаверда», далі це самохідні оприскувачі «Технома», яких ми сьогодні маємо 5 штук. Уся ґрунтообробна техніка оснащена високоточним обладнанням. Співробітники компанії «Кернел» завдяки системі GPS ведуть цілодобовий моніторинг роботи сівалок і культиваторів. А завдяки електронній нормі висіву у рази вдається підвищити ефективність праці. Новітня техніка дає змогу виробляти більш якісніше ґрунт і більш точні посіви. Цьогоріч у товаристві змінили систему сівообороту. У пріоритеті – найбільш рентабельні культури – кукурудза, соя та соняшник. Аграрії забезпечені якісним насінням, закуповують посівний матеріал переважно за кордоном. А для того, щоб впевнитися у якості сільськогосподарських культур, проводять спеціальну діагностику. Кожен рік у нас ми засіваємо демоділянки, на яких вирощується 10-15 гібридів кукурудзи і 5-6 гібридів соняшника. І тоді по даних цих досліджень вибираємо кращі гібриди соняшника чи кукурудзи. Аби підвищити родючість ґрунтів, аграрії вносять мінеральні та органічні добрива, а ще знищують бур'яни. У 2013-му господарники «Кернел» збиратимуть врожаї кукурудзи з площі більше ніж 124 тисячі гектарів, соняшнику – 61 тисячі гектарів та сої – 68 тисяч гектарів. Поки сільгоспвиробникам важко спрогнозувати майбутні врожаї, більше вони переймаються, аби погода була сприятлива, а сили для праці вони знайдуть. Те, що строки трошки здвинулися посіву, я не вважаю, що це може бути суттєвим вплинути на кінцевий результат. Це залежить від того, як складеться умови на протязі вегетації. А з нашої сторони, в принципі, на сьогодні все робиться, щоб ми змогли отримати все-таки максимальний урожай цих основних культур, якими ми займаємося.